Модельне судове засідання за участі студентів Одеської академії пройшло у 5-му апеляційному суді. Тут все по-справжньому. Судді, адвокати, захисники, позивачі, відповідачі та свідки. Учасники самі запропонували вибрати екологічну тему для розгляду справи. Ішлося про апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції, який відхилив позов Міжнародної екологічної організації про невідповідні умови утримання тварин. У нас тут были даже такие дебаты очень сложные. Это была их абсолютно автономная история. Я, безусловно, это курировала, мы, безусловно, это репетировали, но сам подход, судьи писали сами себе сценарий, истец писал речь свою, они каждый раз что-то добавляли, что-то изменяли. И это их абсолютно индивидуальная работа, которая вместе получила вот такую вот сегодня реализацию. Так как я головуючий суддя, моей основной функцией будет ведение процесса. Тобто, скажем так, все процессуальные моменты я буду здійснювати. Буду надавати слово представникам, взагалі учасникам і здійснювати процесуальне керівництво судовим засіданням. Досить часто відбуваються модельні судові засідання, але, скажімо так, в аудиторних умовах. Тобто зараз в нас умови, скажімо так, максимально наближені до реальності, і ми дуже вдячні нашим організаторам за це. Якість вживання у ролі, знання законів та поводження під час судового процесу оцінював голова Ради адвокатів Одеської області, заслужений юрист України Йосип Бронс, голова 5-го апеляційного суду Олександр Джабурія, професійні судді, адвокати, а також викладачі Одеської академії. А здесь это, конечно, очень нужное и важное мероприятие, потому что оно как бы студента приобщает вот к этой практической деятельности. Он увидит реально, воочию увидит, что такое суд, как надо себя вести, какие доводы следует излагать. То есть примерить на себя работу в качестве любого из участников процесса, судьи, прокурора, адвоката, и тогда определиться, понять, как это все происходит. Это очень сложный и долгий процесс, сразу не бывает. Подібний формат взаємодії теорії та практики допомагає ефективно працевлаштувати випускників юрокадемії. Сергей Васильевич Кивалов мало того, что приложил максимум усилий для того, чтобы создать это монументальное высшее учебное заведение. Кроме всего прочего, суд постоянно взаимодействует с академией, получает консультативные выставки, научные выставки, имеется в виду, по конкретным делам. Кроме того, в ряде общественных начинаний суд, 5-й апелляционный административный суд, взаимодействует с Одесской национальной юридической академией. У результаті модельного засідання були вручені почесні відзнаки усім учасникам заходу. Участники модельного судопроизводства будут награждены грамотами. Грамоты получат все участники, а также у нас приготовлены специально грамоты за лучшую роль, за лучшее участие. Поскольку ребята старались, они были очень действительно эмоциональны, они показывали свою эрудицию, знания, не только теоретические, но уже и практические навыки. Поэтому мы хотим отметить и всех участников, и особо за артистизм, за глубокие знания и профессионализм. Зазначимо, що в рамках освітнього проєкту «Слухається справа», підготовленого кафедрою організації судових правоохоронних органів та адвокатури, в Одеській юрокадемії постійно проводяться імпровізовані судові засідання. Вони проходять в умовах, максимально наближених до реальних. Для цього в університеті спеціально обладнаний зал судових засідань. Крім цього, студенти регулярно відвідують засідання в судах загальної юрисдикції та отримують важливий досвід роботи в різних юридичних професіях.